Добрий день, гості і підписники мого каналу. Сьогодні такий гарний день, сонячний. Правда, як завжди, в нас вітер, бо в нас від ставка, від води вітер великий. У нас от ставок, водичка, там трактор на дорозі воду набирає, на поле десь там будуть, мабуть, поливати бур'яни, спринцювати, що там, я не знаю, оприскувати, мабуть. Дерево цвіте, сливи в нас тут внизу, дерево там внизу вишні, там теж вишні цвітуть. У нас сусідів на межі, і в нас дуже красиво. Дивіться, як гарно дерево цвіте. 2 черешні, вгорі 3 черешня, там внизу слива, далі груші 2. Боже, дуже красиво цвіте. А ми йдемо у берег. Йдемо нашим котом, да, Мурчик. А все, наблюдає за якимись жучками чи що. Йдемо в берег, подивимося, які в нас там квіточки, нарвемо до чаю щось від кашлю. У нас яка сосонка красива, цвіте. Такі куп'янки, такі гарні, ще одна у нас. Це жалко, що їх було чимало, вони пропали, тут різали, тут ще щось. Ось тут ще одна у нас. Невеличка така. Красота. А куди я, туди і кіт, да? Мурчик? Пасеться. Що ти там знайшов? Чухається все. Берег. Внизу вода. Десь там далеко через річку люди, мабуть, дрова ріжуть, бо пилка робить, бензопилка. На краю ставка трактор дерчить, бо в бочку набирає води. А в цілому дуже красиво. Хоч і вітер, але гарно. Красота. Вертаюся з берега, йду по городі. Боже, яка в нас цей рік забита земля. Навіть не видно, що вона горяна, тому що цей город з осені ми орали. А тепер така забита, ногою не прострагнеш ніде. Бур'ян посходив. Кошмар, що робиться. Будемо надіятися, що сьогодні приїде трактор. Бо договорилась моя, дасть Бог, як все буде добре, сказав тракторист, що сьогодні приїде культивувати наш город. Бо в нас кошмар, що робиться на городі. І будемо садити картоплю. Бо люди, сусіди вже посадили вчора. Тут, вони гуртом молодці. 2 сім'ї стало гуртом, посадили. А ми вже помаленьку будемо, як зможемо. З чоловіком, з дітьми, з меншими, бо всіх старших нема. Внук поможе, і Павлік. А якщо чоловік буде на роботі, то буду сама з дітьми садити. Така моя доля, що ти зробиш. Нічого не поробиш. Так що будемо ждати сьогодні трактора. Так, нарвала я сьогодні ще кульбабки нашої. Вже трохи на сушу, трохи нарвала, вже наморозила в морозилки 3 кульочки. А це ще ми нарвали, що розстелила на рушничок. Вона тут підв'яне, трошки винесу там в коридор, положу, там у нас нехай сохне на зиму. А це зварила ось чай
Денис у мене внук заболів, кашляє, остався вдома, в школу не пішов. У цей час сюди я додавала ось квіточки, в мене тут є бузини прошлогоднього квіт, первоцвіт, чи по-нашому ще кажуть куряча сліпота, або хто як каже, ну у нас її так називають. Мати мачухи трошки я вкинула. І, звісно, вкинула таких квіточок свіжих, правда, вкинула, взяла добру жменьку і вкинула сюди. Воно настоялося. Тепер я йому буду давати пів невеличкої чашечки. Наприклад, така маленька чашка. Це мого сина меншого така чашечка красива. Ось. Написано «Наша сила в нашій волі». Ну, отаку чашечку, то половинку чашечки беремо на стойку з каструлі і доливаємо обичним кип'ятком, і він буде пити. Так пити треба хоч днів 2 і пити все время. Пити вмісто води, вмісто того там після їжі. Не пити обичну воду, а пити такий чай. І буквально за пару днів у дитини із сухого кашля переходить кашель у вологий, тоді йому легше відкашлять, відхаркувати мокротиння. Так я дуже давно роблю. Моєму синові старшому вже 30, слава Богу, 1 рік, і він часто в дитинстві болів бронхітом. Ми його лікували таким чином, те, що я варила гарний такий чай. Ну, я більше варила квітки бузини і мати мачуху. І такий от харківський засіб, такий я робила красивий. Він пив вмісто води, вмісто всього, я без кінця давала йому такий чай. Так як бувало, що не було за що якісь таблетки купити чи мікстуру, ми лікувались так. Часто і густо, дуже давно я лікую дітей так. І слава Богу, який пользу приносить чайок, таким народним методом лікую. Бо ми привикли до хімії, а в нас ліки ростуть під ногами. Головне, щоб вміти ними пользуватися. Так, якось отак.